і ми кажемо, що туризм – це одна із візитівок Львова. Але скажіть, будь ласка, нам потрібні голі і босі туристи, які часто приїжджають сюди за сексуальними послугами? Ні, нам потрібен інший туризм. Нам потрібен туризм, який приїде сюди проводити наукові конференції. Нам потрібен туризм, який привезе сюди багатих людей з Японії, з Америки, зі всіх країн світу. Нам потрібен зовсім інший статус галузі туризму, щоб кожен сказав, якщо ти не був у Львові, значить ти не бачив Європи. Такий туризм буде у Львові. Ми пишаємося тим, що Львів беззаперечно є культурною столицею. Але по-четверте, Львів повинен стати культурною столицею українства. Досить хизуватися тільки пампуками. Львівські пампуки фантастичні. Але нам треба продукувати зовсім інші цінності. Це наша історія, це наша архітектура. Ми повинні експортувати свої звичаї, ми повинні експортувати свою культуру, ми повинні експортувати свою творчість. Львів на світовій карті культури повинен стати частиною не московського, а пан-європейського, пан-світового простору. Тому що Львів був і буде культурною столицею Європи. І це наш статус, і так буде.